Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Традиційно у цій порі. Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. До уваги подорожувальників правила перетину кордонів, сміття просто небо, як вирішити проблему. Нова традиція, клятва вірності на вершині гори. Пізнай Ужгород, новий проект. 15 липня Верховна Рада України прийняла постанову 3809 про призначення чергових місцевих виборів на 25 жовтня 2020 року. За це рішення проголосували 326 народних депутатів. Згідно з проектом постанови, на неділю 25 жовтня цього року призначаються чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Фінансуватися місцеві вибори мають з державного бюджету. Дата виборів призначена, закон ухвалений, і в кінці липня починається виборча кампанія. Якщо сказати простою мовою, місцевим чиновникам доведеться йти до людей та пояснювати, чому вони не зробили те, що обіцяли. Чому зловживали народними грошима, чому не дотримувались виборчих обіцянок, чому вирішили, що з громадою зустрічатися і звітувати не обов'язково. Чому наявні схеми зловживань та чому краще за минулі роки жити не стало. А жителям цей час доведеться добре подумати, чи ми хочемо, щоб і надалі з нами так поступали. Хто дозволив собі раз залізти в народну кишеню, буде робити це і надалі. Правда, суми будуть щораз більші. Тільки під час виборів, взявши бюлетень у кабінці, ми повинні вирішити, чи будемо ми шукати кращих, чи дозволимо і надалі себе дурити. На Закарпатті судитимуть ще двох членів ДВК за незаконно видані бюлетені. У липні прокуратура скерувала до суду два чергові обвинувальні акти стосовно членів 69-го одномандатного виборчого округу. Є докази, що підозрювані всупереч складеної присяги та діючого законодавства незаконно видавали невстановленим особам бюлетені на імена осіб, які у день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України перебували за кордоном. Обвинувальні акти разом з угодами про визнання винуватості скеровані до Мукачівського міськрайонного суду для затвердження. У той же час досудове розслідування за аналогічними фактами продовжується. 78 нових випадків коронавірусу за добу зареєстрували на Закарпатті. 5 людей померли. Загалом 4518 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, з яких 613 медиків та 242 дітей. Кількість інфікованих коронавірусом в Україні перевищила 60 тисяч осіб. За минулу добу, станом на ранок вівторка, виявлено 673 нових випадків COVID-19, 760 раніше захворілих осіб одужали, 20 людей померли. Станом на 21 липня 7 регіонів України не відповідають усім необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів. Про це свідчать дані МОЗ. Згідно з ними, поки не готові до послаблення карантину Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Харківська, Чернігівська області. Як зазначають у МОЗ, регіоном із значним поширенням COVID-19 вважається регіон, у якому наявна одна з таких ознак. Завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я, визначених для госпіталізації пацієнтів з ковідом, становить більше як 50%. Коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19 становить більше як 11%. Показник динаміки зростання випадків інфікування COVID-19 становить більше як 10%. Ну, яка ситуація з захворюваністю на COVID-19 на Закарпатті та як працюватимуть заклади в умовах карантину, розповіли під час брифінгу в стінах ОДА. Тож, далі більше. Динаміка захворюваності трохи зменшилась. У нас стали плато, навантаження розподіляється по тижню, тобто на початку тижня трохи менше. Ми маємо 1650 закарпатців, які ми так звані активні, які підтверджено провірено тестом, підтверджений коронавірус. Взагалі, з початку фіксації статистики у нас 4,5 тисячі вже перейшли такий бар'єр психологічний, як ми його називаємо. Але останнім часом бачимо, що динаміка трохи зменшилась. У нас такий більш-менш сталий так званий плато, ми його називаємо. Останні два тижні спостерігається зменшення кількості показників хворих на коронавірус. Може йти мова й про пом'якшення карантинних обмежень. Це буде стосуватися в першу чергу можливості функціонування басейнів і спа-зон в закладах рекреаційного, курортного, туристичного напрямку. І питання можливості за функціонування маршрутного громадського транспорту, маршруток так званих, на вихідні. Дошкільні заклади працювати поки не будуть. Ми не можемо приймати рішення на рівні регіональної комісії. Всі ці повноваження на себе взяла державна комісія ТФТНС. І саме 392-ї постанови Кабміна визначила заборону на функціонування оздоровчих і розважальних
туристичних дитячих закладів. Досі залишається заборона на курсування регулярного міжобласного транспорту. Це не стосується нерегулярних туристичних сполучень. Олексій Петров каже, пішли на зустріч підприємцям, тож працювати ресторани і кав'ярні можуть з допуском гостей всередину. Тож пішли їм на поступки і щодо тривалості терміну роботи. Як складатиметься ситуація з карантином в області, повідомимо далі. За тиждень ще 13 країн відкрили кордони для України. Для громадян України нині свої кордони відкрили повністю або з певними умовами для в'їзду 39 країн. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на брифінгу вівторок 21 липня. Станом на зараз таких країн уже 39. Серед них – Болгарія, Словенія, Мальдіви, Об'єднані Арабські Емірати, Камбоджа, Пуерто-Ріко та інші. Водночас Кулеба наголосив, що для в'їзду до деяких країн визначені певні умови і закликав українців вивчати перед поїздкою правила перетину кордону тієї чи іншої країни. Одна з країн-сусідок України – Угорщина, через яку їдуть транзитом більшість українців, досі тримає під контролем пункти пропуску на своїх кордонах через пандемію коронавірусної хвороби в Європі. Які наразі діють правила в'їзду до цієї країни, мої колеги дізнавались. Угорщина з 15 липня закрита для українців. Якщо ні, то за яких умов можна перетнути українсько-угорський кордон? Достовірну інформацію отримаємо від Генерального консула Угорщини в Ужгороді. 15 липня Угорщина запровадила нові обмеження на транскордонні поїздки, аби запобігти поширенню коронавірусу на своїй території після спалаху випадків небезпечної недуги за кордоном, зокрема у сусідніх країнах. Відтак, згідно з розпорядженням Угорщини, всі країни розділили на три зони – зелену – низький рівень зараженості, жовту – незначний рівень, червону – високий рівень зараженості. Україна ж увійшла до останньої зони. Країни червоної зони – це ті, які мають невтішну ситуацію з поширенням коронавірусної інфекції. Коли урядом Угорщини було прийнято розпорядження, тоді в Україні добовий показник був 800 інфікованих, наразі він менший – 673, але ще не досяг безпечного рівня, який би дав можливість перейти з червоної зони в жовту чи зелену. Відтак, на територію Угорщини з 15 липня українці можуть потрапити за таких умов. Перший спосіб – в'їзд з дійсним українським паспортом не більше як на 24 години на відстань не більшу ніж 30 кілометрів, без карантину і без ПЛР-тесту. Другий спосіб – транзит громадян України за виконання усіх умов візи Шенген, тобто надання всіх необхідних документів при в'їзді в Угорщину угорським прикордонникам. Окрім цього, цільова країна має підтвердити, що вона приймає громадянина України. Це може бути оплачене бронювання відповідного місця відпочинку або інший документ. Важливо, громадянин України має обов'язково показати весь той пакет документів, який буде вимагати цільова країна. При цьому громадяни країни червоної зони рухаються виключно по транзит-коридорах, які визначені Угорщиною, і зупиняються виключно у передбачених транзитом місцях і залишають територію Угорщини протягом 24 годин. Варто підкреслити, для транзиту відкриті лише два пункти пропуску – Чопсахонь та Лужанка-Берекшурень. Інші умови для в'їзду українців на територію Угорщини також є. Вони стосуються тих осіб, які їдуть легальними трудовими контрактами працювати в угорське підприємство, на сезонні сільськогосподарські роботи тощо. З усім переліком можна ознайомитися на офіційному сайті Генерального консульства, а також у зв'язку з поважною причиною. В'їзд в Угорщину для громадян України також можливий за наявності достатніх підстав. Судовий процес, працевлаштування, лікування, навчання, похорон тощо. Але лише після отримання дозволу угорської поліції. Для цього потрібно заповнити угорською або англійською мовою та подати електронну заявку. Генеральний консул додає, розподіл країн за зонами розглядається щосереди на засіданнях оперативної комісії. А отже, наступне вже завтра, 22 липня. Каже, сподівається, що епідемія в Україні піде на спад, а отже і умови перетину угорсько-українського кордону стануть простішими і доступнішими. У Мукачеві погодили цілодобовий режим роботи ринку ГІТ. Відповідне рішення ухвалили на виконавчому комітеті Мукачевської міської ради. В разі надходження інформації від контролюючих та правоохоронних органів про порушення чинного законодавства України та обґрунтованих скарг від жителів Мукачевської міської ОТГ, питання цілодобового режиму роботи закладу переглянуть. На Говарлі травмувався турист. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час руху по зеленому маршруту схилом гори Говарла один з учасників походу, 33-річний чоловік, отримав травму нижньої кінцівки та не міг самостійно продовжувати рух. Усі 22 туристів приїхали з Ужгорода. Для проведення аварійно-рятувальних робіт направлено рятувальників, які прибули до потерпілого та надали йому першу долікарську допомогу, а також на ножах транспортували до спортивної бази «Заросляк». Згодом його передали працівникам швидкої невідкладної медичної допомоги. З 24 липня курсуватиме потяг на Рахів з Харкова через Львів. Денний поїзд з сполученням Рахів-Харків відправляє за станції Рахів о 15:20 і прибуде на станцію Харків об 11:14 за місцевим часом.
Дорогою потяг зупинятиметься на 8 зупинках. Приблизний час руху становить 18 годин, а сумарний час зупинок по дорозі більше, ніж 1,5 години. Маршрут потягу пролягає через такі станції – Кваси, Ясеня, Ворохта, Яремча, Івано-Франківськ, Львів, Київ, Полтава. Проблема сміття є однією з найактуальніших для жителів села Колочава, що на Міжгірщині. Населений пункт межує з Національним природним парком Сеневір, а відтак тут заборонені стихійні сміттєзвалища. Як наслідок, побутові відходи можна побачити усюди – у лісі, на березі річки, обабіч дороги. Як намагаються вирішити цю проблему органи місцевого самоврядування – дивіться далі. Велич лісів, дзеркальність водойм, запах свіжого гірського повітря – все це про міжгірську Колочаву. Красу цього неймовірного пейзажу псує лише одне – купи сміття. Пластянки, скляні пляшки, поліетиленова плівка, різний непотріб – тут повсюди. На берегах річок, у лісі, у бабіч дороги та навіть у канавах прямо біля будинків. І це у населеному пункті з величезним туристичним потенціалом. За словами сільського голови, проблему сміття в Україні потрібно вирішувати на державному рівні. Адже у органів місцевого самоврядування таких коштів немає. А тим паче в селі Колочава, яке є дотаційним. Немає таких коштів, щоб побудувати якийсь там сортувальний завод, переробний завод чи там щось іще. І скажу так, що так як ми межуємося з Національним природним парком Сеневір, законодавством заборонено мати будь-які сміттєзвалища поблизу, тобто там є дистанція 15 кілометрів. Чоловік додає, єдиний шлях вирішення проблеми вбачає у мобільній сортувальній лінії. Тобто це сортувати сміття, утилізувати пляшку окремо, скло окремо, папір окремо і так далі. Мобільна сортувальна лінія, вона зараз на сьогоднішній день десь буде коштувати близько, в останній раз ми рахували, це того року було, десь близько 8 мільйонів. На жаль, ми таких коштів не маємо. Тож і цей проєкт наразі не в змозі самостійно реалізувати. Сміттєву ж проблему намагаються вирішувати по-іншому. Розставили контейнери, у нас їх близько 40. Це ящики такі, металеві сітки, окремо шкло, окремо ПЕТ-пляшка. І люди приїжджають, які в цьому зацікавлені, забирають її. Таким чином утилізуємо. Але, на жаль, воно відсотків 10, які можемо почистити нашу Колочаву від сміття. Юрій Кливець запевняє, колочавці – свідоме населення. Сміття ж, мовляв, паводок зносить у населений пункт з інших сіл. На питання, як же місцеві збували відходи до встановлення контейнерів, відповідає. Здебільшого спалювали у дворогосподарствах. Але ж це завдає значної шкоди навколишньому середовищу. Пляшки викидаємо от таке. Таке, що можна палимо. Біля своїх хат десь, біля будинків. Вчора воно є, а люди кидають, возять річку, всюди кидають, не додержуються. Більшості люди. А як гадаєте взагалі, як цю проблему можна би було вирішити? Хоча б один построїти якийсь перероблений завод в районі хоча б. А інакше ніяк, а куди його дівати? Люди не дбало ставляться до природи. І викидують. Я його спалюю. Я кидаю, викидаю, всі люди кидають, та ніхто не придержується правил. Та тут от ящики вже поставили на бутилки, на пластмасові і на скляні. Думаю, що найбільша проблема, що відсутність сміттєзвалища. Люди в нас в Колочаві хороші. Люди б дотримувалися, думаю, 90% б дотримувалися. Звичайно, що 10 жидків знайшло б всяких, але з ними б дало б дати раду. Тож бачимо, за словами більшості, питання відходів полягає не лише у відсутності мобільної сортувальної лінії, а й у самих людях, у їх недбалому ставленні до природи. Чи буде приваблювати дотаційна Колочава туристів, потопаючи в смітті? Очевидно, що ні. Тому проблему потрібно вирішувати негайно. І сподіваємось, влада за це візьметься. В Ужгороді водій таксі зніс металеву огорожу та зник з місця ДТП. Подія трапилась у неділю 19 липня, близько 20-ї години. Патрульні розшукали чоловіка, той пояснив, що рухаючись крайньою лівою смугою через неуважність, в останній момент побачив автівку, що їхала попереду. Відтак, аби уникнути зіткнення, в'їхав в металеву огорожу. У цій автопригоді, на щастя, ніхто не постраждав. В результаті на чоловіка було складено протоколи.
Вже восени на вулицях Ужгорода з'являться ще 7 нових комфортабельних автобусів «Електрон», виготовлених на спільному українсько-німецькому підприємстві. Спеціальну угоду підписали міський голова Богдан Андрієв, представник банку та керівництво концерну, де виготовляють автобуси. Сьогодні міський голова Ужгорода Богдан Андрієв підписав угоду про закупівлю додаткових 7 муніципальних автобусів. Строк лізингу – 3 роки з відсотковою ставкою 11,5% та авансовим платежем 50%. Це були найкращі умови. Сьогодні ми підписали лізингову угоду між Ужгородською міською радою, концерном «Електрон» та державним банком «Укрексімбанк». Ця угода передбачає проплату відповідно банком коштів на концерн «Електрон» за поставку 7 автобусів до нашого міста, до міста Ужгород. А Ужгород буде сплачувати відсотки згідно лізингової угоди з можливістю дострокового погашення цих коштів протягом 3 років. Нові «Електрони» вперше з'явилися на вулицях Ужгорода у жовтні 2018 року. Наразі в обласному центрі вже їздить 20 таких автобусів. Усі вони куплені за гроші з міського бюджету для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Ці автобуси відповідають екологічному стандарту Євро-5, розраховані на одночасне перевезення 102 пасажирів, адаптовані до поїздок людей з особливими можливостями, забезпечені безкоштовним вай-фаєм, системами відеонагляду та безготівкової оплати проїзду. Це 100% низькопольні автобуси, інноваційні і технологічно теж. Це обладнані автобуси комп'ютерними системами, КАН-шинами, комфортні додаткові системи гальм, кондиціонери, і як для пасажирів, так і для водія. А теж однією з особливостей є якраз здійснення необхідних параметрів даного автобусу для людей і похилого віку, і маломобільних. Серед новацій – запровадження в автобусах GPS-системи для зручності пасажирів. Вони зможуть у режимі реального часу відслідкувати маршрут. Влада Ужгорода робить усе для того, щоб ужгородцям та гостям міста було комфортно пересуватися. 1 вересня школи України почнуть працювати у звичайному режимі. Про це повідомив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко. За словами чиновника, навчальний процес у школах організовують так само, як і до карантину. Навчання дистанційного або в дві зміни не буде. Винятки можливі лише в тих районах, які потраплять до червоної зони. Окремі навчальні заклади закриватимуть на карантин, якщо в них буде перевищено епідпоріг. Клятву вірності професії та Україні вперше проголосили на вершині гори Кременеччини, Великоберезнянщині, офіцери Чопського прикордонного загону, які після навчання прибули для несення служби. На державному кордоні України зі Словаччиною та Польщею 8 лейтенантів спільно зі старшими наставниками співали гімн країни та прикордонників, а згодом урочисто промовили присягу. Нову традицію започаткували, аби підняти офіцерський дух та престиж служби. Прикордонники для цього подолали відстань – понад 12 кілометрів туди і ще стільки ж у зворотньому напрямку. Були з ними і мої колеги. Клятву на вірність Україні, професії та Чопському прикордонному загону урочисто проголосили офіцери, які щойно прибули на службу на висоті 1221 метр над рівнем моря на горі Кременець, що на стику трьох кордонів – України, Словаччини та Польщі. Це нова традиція, започаткована саме в цьому році. 8 офіцерів, які прибули на службу до Чопського прикордонного загону після навчання на вершині гори Кременеччини на Великоберезнянщині, після імені України та прикордонників, урочисто промовили головні слова в своєму житті. Клянусь, що ніякі злети та падіння моєї офіцерської долі не змусять мене забути про той факт, що моє кар'єрне зростання як офіцера розпочалося в Чопському прикордонному загоні. Клянуся завжди пам'ятати і підтримувати тих офіцерів, хто разом зі мною прийшов до Чопського прикордонного загону та разом зі мною подолав цю першу прикордонну вершину. Клянуся з повагою ставитися до старших товаришів та свято оберігати і примножувати офіцерські традиції, бути вірним військовій присязі та високому званню офіцера-прикордонника. Офіцери стомлені, адже подолали разом зі старшими наставниками підйом до вершини понад 12 кілометрів. Разом з тим горді, що саме з них починається нова традиція Чопського прикордонного загону.
клятва, ці емоції, що ми всі разом дійшли, мені здається, це того вартує. Нам дуже сподобалося, навіть було трішки важко, але було дуже, чесно кажучи, емоції переповнювали, коли ми давали цю клятву, коли всі разом співали гімн України. Це, мені здається, це дуже важливі слова. Це одні з найважливіших слів після того, як ми приймали присягу, будучи у Національній академії. Після цього, мені здається, це також дуже важливі і дуже такі тверді, такі емоційні, такі важливі слова. Серед новоприбулих подружжя Наталія та Дмитро з Хмельниччини, які свідомо обрали перше місце служби саме в Чопському прикордонному загоні. Ніколи не було мрії, що я мріяла бути військовою, бути саме прикордонником. У мене в сім'ї немає нікого військового, але будучи в 11 класі, я зрозуміла, що військова справа – це навіть дуже непогана справа. Я відчуваю, що це моя, це дуже така складна професія. Ти спілкуєшся постійно з різною категорією людей, в тебе нові місця служби, всі завжди кажуть, а тобі не важко, от ти дівчинка, жінка, постійно переїжджати, нові місця. Мені це подобається, це дійсно класно, ти оберігаєш нашу державу, кордон, ти постійно спілкуєшся з абсолютно різною категорією людей, ну дійсно, дуже класно. Тато в мене був військовослужбовець, надивився на форму, сподобалось. І так чомусь свідомо вже в юності вирішив, що буду прикордонником. Саме ця професія і такий азарт нашої професії – це найбільше, що мене привабило. Познайомились на другому курсі, ми з нею разом проходили стажування, вподобав, далі продовжили спілкування. Якось так і вийшло, що разом ми. Ідея започаткувати таку традицію виникла, аби закласти новий камінь у формування нового офіцерського складу, що будуть розбудовувати Державну прикордонну службу України, також продовжить вже існуючі традиції. Мова про капсулу часу, яку саме на цьому місці заклали прикордонники 21 травня 2016 року. Молоді офіцери, які прибули до Чопського прикордонного загону, відчувши всю ту необхідність охорони державного кордону, долаючи цей складний шлях, який вони подолали перший раз у своєму житті, в дружньому колективі, пронесли все своє офіцерське життя. Для того, щоб вони запам'ятали на все життя, що вони були, є і лист офіцерами Чопського прикордонного загону. За заслуги посмертно. Президент нагородив єпископа Мілана Шашика орденом. На офіційному сайті президента України Володимира Зеленського опубліковано указ президента. Глава держави нагородив єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашика орденом за заслуги другого ступеня посмертно. Нагороду присвоєно за багаторічну плідну церковну, благодійну та милосердницьку діяльність. Правлячого єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашика не стало 14 липня 2020 року. Преосвященніший владика активно займався розбудовою церковного життя на Закарпатті. Його зусиллями були зведені та освячені сотні храмів, парафіальних будинків та пасторальних центрів. Він виховав нове єпархіальне покоління священників. Завдяки зусиллям Мілана Шашика був відреставрований Ужгородський кафедральний собор, історична резиденція греко-католицьких єпископів, збудована Ужгородська греко-католицька богословська академія. Єпископ Мілан володів багатьма мовами, його знали як авторитетного та харизматичного лідера, духовного провідника. «Пізнай Ужгород» – новий проєкт громадської організації «Щасливі діти» вже на стадії тестування. Перші 5 маршрутів за аудіогідами у вільному доступі для бажаючих прослухати або пройтися маршрутами міста без супроводу екскурсовода, але зі змістовним наповненням. Детальніше про це Ірина Ковальчук. 8 екскурсоводів розробили 10 унікальних туристичних маршрутів Ужгородом, якими можна прогулятися в супроводі інтерактивного гіда, тобто у зручний спосіб, прослухавши запис про кожну локацію, або ж просто послухати і поринути в історію міста. 5 з них вже доступні для тестування. Одна з найголовніших вулиць міста, яка носить італійську назву Козу, що в перекладі означає «місце для прогулянок». Дехто виводить цю назву ще з часів італійських графів Друкетів, але, скоріш за все, коріння її з пізнішого австро-угорського періоду. Поруч з пішохідним мостом, де бере початок Київська набережна, на перилах ковзається діводар Костка Чонтварі. Про невизнаного генія, увіковічненого у мініатюрі, а також про інші міні-скульптурки ви можете дізнатися з екскурсії «У пошуках міні-скульптур».
Для того, щоб прослухати аудіогід екскурсії, потрібен гарний настрій, бажання, телефон, інтернет і на мобільному додатку знайти в пошуку Ужгород. Заохочуємо усіх взяти участь в такій акції, протестувати маршрут і дати свій короткий фідбек або поділитися своїми враженнями на сторінках у соцмережі і обов'язково поставити, вказати хештег «Пізнай Ужгород», для того, щоб ми могли відслідкувати всіх, хто візьме участь у цій акції. І серед учасників ми розіграємо перші 24 набори сувенірні, власне, серед тих, хто протестує наші маршрути. Після презентації сувенірних інтерактивних листівок достатньо буде засканувати камерою телефона QR-код. Ось так виглядатимуть листівки, але вдвічі менші. На кожній карта маршруту у масштабі з позначками локацій, також цікаві завдання і запитання. Розроблено два маршрути. Це романтичні історії і великі художники нашого маленького міста. І скажу відверто, що ця тема про художників для мене особисто стала відкриттям. Я дуже надихнулася історіями митців, які пов'язані з нашим містом. І ми зараз стоїмо якраз таки на одній з локацій нашого маршруту. Вона є заключною у мандрівці, але тут теж можна слухати аудіогід. Маршрут називається «Давній Ужгород», і він пов'язаний з початковою, по суті, історією міста Ужгорода. Це з періоду раннього середньовіччя. Початок – це перші згадки про місто, 9-11 століття. І до хронічного ми його доводимо до 1711 року, тобто він охоплює середньовічний і ранньомодерний період в історії міста. Сувенірний набір зі змістом про місто буде презентований до Дня Ужгорода, запевняють автори. Від ідеї до втілення проєкту «Пізнай Ужгород» в інтерактивних листівках за аудіогідами української та англійської мовами майже рік реалізувати його громадські організації «Щасливі діти» вдалося за підтримки Українського культурного фонду. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Інспекція доріг, в якому стані автошляхи, сільська медицина, потреби громади. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.